автобіографію та детальний фінансовий звіт щодо наповнення виборчого фонду, нові критерії відчесли на позачергових парламентських виборах. Усе задля прозорості та відкритості української політики. Активісти пояснюють, таким кроком наближуємось до Європи. Оскільки це є дочергові вибори, то ми просимо майнові декларації, оскільки теж прогалина в законодавстві не передбачає, що на дострокових виборах, щоб кандидати оприлюднювали свої майнові декларації. Просимо в них детальний фінансовий звіт, як звідки взялись кошти в їхньому виборчому фонді, де вони взяли кошти на виборчу заставу. Готові відзвітувати перед виборцями мажоритарні кандидати від політичної партії «Воля» – Юрій Дерев'янко, Ольга Галабала, Володимир Грабовецький та Любомир Грицак. Вони підписали відповідний меморандум з рухом «Чесно». Кандидати пропонують активістам посилити громадський контроль та до вимог додати ще три пункти. Велике прохання перше – звернути увагу на те, чи застосовується адміністративний тиск чи ні. Друге – знову-таки, на моєму виборчому окрузі ми вже маємо більше 10 фактів підкупу виборців. І третє прохання – це оприлюднити інформацію, хто із кандидатів у депутати проходить чи не проходить люстраційні критерії. Кандидати від «Волі» надали чесно свої повні автобіографії та інформацію про джерела наповнення виборчого фонду, а також відкрили майнову декларацію за 2014 рік. Народний депутат 7-го скликання Дерев'янко переконаний, така норма має бути узаконена. Це тільки сьогодні є така громадська вимога, такий закон є зареєстрований, і на превеликий жаль, не вистачило духу чи політичної волі для того, щоб його поставити на голосування і проголосувати. Я сподіваюся, що в наступному скликанні, в наступному парламенті це вже буде не громадська ініціатива, це вже буде закон. Нагадаємо, громадський рух «Чесно» започаткований 2011 року. Тоді виникла ініціатива, яка вимагала від депутатів відвідувати засідання сесії Верховної Ради та особисто голосувати.